23 січня в Мукачеві депутати зібрались на чергову сесію міської ради. На розгляд міських обранців було винесено 36 питань. Серед них призначення щомісячної стипендії кращим спортсменам та тренерам, що проживають на території Мукачевської міської ОТГ. Нагадаємо, отримуватимуть її за кошти платників податків міста. Говорили про створення технічної ради з розгляду проєктів будівництва, реконструкції, капітального ремонту та благоустрою об'єктів комунальної власності. Мукачівська міська рада встановлює до 15 щомісячних стипендій у 2020 році та до 20 щомісячних стипендій з 2021 року для кращих спортсменів та тренерів, які досягли високих результатів на обласних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях та проживають на території Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади. Рішення передбачає створення технічної ради, затвердження складу технічної ради та затвердження положення про технічну раду. Далі рішення пройшло обговорення профільної комісії, де погоджений може підтримати дане рішення. Говорили про внесення змін до бюджету Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади на 2020 рік. Затвердити перерозподіл коштів видатків за об'єктами, які фінансуються з бюджету розвитку, а також внести зміни до бюджетної класифікації частини податкової частини на 2020 рік. Проголосували за дострокове припинення повноважень та звільнення з посади заступника міського голови Олександра Галая. За 34 проти 13 рішення прийнято. Обговорили і використання бюджетних коштів, передбачених в бюджеті на надання дотацій житлово-комунальному господарству ММКП «Мукачівводоканал». Однак у депутатів виникли питання щодо діяльності житлово-комунального підприємства «Мукачівський міськводоканал». У нас не працює, нормально не працює аварійна служба. Я би вас дуже попросив звернути на це увагу. Може, гроші з свого бюджету, я кажу, діється. І звернути на це увагу, тому що дуже багато аварійних ситуацій, вода, каналізація – це велика проблема. На даний момент було 2 аварійні бригади, тепер буде 5. Тому ми на цьому буде новий штатний розпис 10 лютого сходить. Коли можна працювати? Я думаю, до березня місця ми сформуємо, наберемо людей, якщо бажаючи. Якщо аварія сталася в 10 годині, 12 ночі, що робити? Залежності. Куди дзвонять, люди мене звертаються, просять допомогу. Я не знаю, що я хотів би вас почути. На жаль, уже не перший, не другий, не третій рік, а в принципі цілу каденцію наша влада приймає рішення, які затверджує дотацію для компенсації недолугої роботи нашого міського водоканалу. Чому недолугої роботи? Тому що затверджена дотація для компенсації збитків, які можуть бути отримані на процесі господарювання цього комунального підприємства. Я дивуюся, чому нема звіту керівника і нема контролю за його діяльністю. Так можна доробитися до того, що за рахунок бюджетних коштів, а кошти – це є кошти наших містян, компенсувати ту недолугу роботу нашого керівника водоканалу, який, в принципі, використовує бюджетні кошти і не зацікавлений у виконанні своїх статутних зобов'язків.